Книжки з'являються у нашому житті ще з самого дитинства. Та колись, у старовину, такі ляльки були оберегом. Ну а зараз ми можемо побачити їх у нашій студії. Про ляльку-мутанку будемо говорити з Ольгою Волковою, майстриною. Ольчка, рада бачити вас в нашій студії. І ми бачимо ось таких гарних лялечок, ляльки-мутанки. Я хотіла вас запитати, Оль, кожного разу у вас якісь нові ляльки з'являються, кожного разу вона якась особлива, інша. З чим пов'язана така творча, творче захоплення, творчий інтерес? Чому саме лялька-мутанка і наскільки вона у вас різнобічна, така яскрава, гарна? Чому така лялька з'являлась постійно у вашому житті? Ну, скажімо так, лялька в моєму житті з'явилася один раз, вона мені якось дуже сподобалася, тобто це почалося з подарунку, а далі вже воно як мене, як сніговим комом пішло, мені дуже захотілося, я почала вивчати історію про них, різний вид ляльок, і тому мені дуже, а може я цю зроблю, а потім цю зроблю, і так і пішло у мене. Кожного разу лялька-мутанка у вас в іншому вигляді, вона має свої особливості, а сьогодні ми зможемо побачити навіть ляльок, ось, які зовсім не схожі на звичайну ляльку. Ось такі, наприклад, ляльки, я зараз вам ближче покажу одну з них. Ось подивіться, наприклад, отака важка ця лялька, я не знаю, що в ній там всередині, але така цікава. Це лялька-зерновушка. Її робили, коли був збір урожаю. Вклали саме відбірне цільнове зерно і ставили цю ляльку, коли робили на видне місце. І коли до сім'ї заходили гості, вони бачили, наскільки був достаток у сім'ї. Ага, тобто достаток у сім'ї і лялька-зерновушка якось між собою пов'язані. Пов'язані, тому що вона, так як це зерно, це хліб, це якесь майно, тому воно відповідало за гроші. Тобто до неї обов'язково робилася ще дівчинка, жінка, тобто це багач, а то зерновушка. Вони як виконували багач, приносив в сім'ю гроші, а жінка, як вона берегиня, вона їх охоронила. Так, а хто ж це той, який з цією зерновушкою поруч? Де він? Оце він. Оце вона. Це вона. Ось так, а вона, тобто це жінка. Це його, можна сказати так, це його дружина, так. Вони вдвох. Ось така пара. Парочка. Там ще можна побачити ключики. Це ключики, які вона хоронить очах, хоронить свій достаток, те, що приносить її чоловік. Такі гарні товсті коси. Видно, що ця жінка теж дбає і про себе, про свою родину. Вона така не худенька. І в парі вони вдвох дуже непогано виглядають. Так. Видно, що все зроблено з мішковини. Наприклад, ось такий фартушок цієї ляльки, він з мішковини зроблений. Він може бути, мабуть, різної форми, різного вигляду, але от в мене таке питання, чому ці ляльки такі важкі? Всередину що ви насипаєте? Тому що всередині у дівчинки це пшениця і трішечки грошей. Гроші, монетки, так. Монети. А у нього овес, тобто я брала зерно по чоловічому і жіночому роду. Ага, овес може бути, так. А у неї є ще можна пшениця. Ще можна і гречкою, буде зерновушка. Це крупінничка, а тут зерновушка буде. Вони вроді би похожі, але мають іноді різні названня. І видно, що ця тканина ніде не зшита, нічого тут немає. Зшивається тільки мішечок, тому що, щоб насипати зерно, треба зробити мішечок. Оцей мішечок ви маєте на увазі? Якщо ми подивимося, оцей тут, в мішечок насипається зерно. А далі цей мішечок одягається як лялька. І де ж були розповсюдженими такі ляльки? В яких областях України можна було побачити їх найбільше? Оці зерновушки. Ну, в Дніпропетровській області можна також було побачити. Вони чимось відрізнялися від ляльок з інших областей? Ну, разві що, може бути, по стилю одягу. По стилю одягу та яка майстриня по-різному робила.
Видно, що ця лялька зібралася виходити кудись в холодну погоду, або такий в неї кожушок. Ось тут ми бачимо тепленький. Ну, тому що ці ляльки загалом робляться тільки літом. Вибачаюсь, не літом, а восени. Угу. А літом її розкривають, навіть не літом, весною, і садять. Тобто це було відбірне зерно на посів на наступний рік. Ось як. Це не все так просто. Так. Тобто потім розв'язують, знімають одяг і оцей мішечок садять. Так. І проростає потім чи овес, заново, чи пшениця. Так. І це вже теж як символ. Символ, так. Да, тобто ти на наступний рік можна ще раз посадити і зібрати ще раз урожай. Ясно. Бачите, скільки цікавого відбувалося. Сьогодні ми дізналися шматочок історії, можна сказати так. Такі гарні зерновушки. Оль, ми зараз будемо дивитися ще на інших ляльок. Ось, наприклад, така лялька. Тут же точно є мішковина. Мішковина вже в одязі. Що це за лялька і з чим пов'язане те, що в неї такий одяг цікавий? Ну, одяг – це вже моя особиста була, я хотіла її зробити в вінтажному стилі, а взагалі це лялька-успішниця, тобто лялька, яка у неї все в руках горить, у неї все, їй все допомагає, її ще називають, ну, російському купчиха. Так в неї гроші ж тут, гроші, я вже бачу, так, що тут гроші, вона там успішна не просто так, а то що тут вона все в неї є. Вона допомагає людям в якихось особистих справах, в успіху в роботі, в успіху, може, в особистому житті, ну, взагалі-то більше допомагає в кар'єрному рості. Угу. Значить, ось такі ляльки теж були в українських родинах, і їх шили, але ж тоді, можливо, не про це дбали, не про успіх у кар'єрі, а, можливо, про щось інше. Ну, якщо сім'я була така заможня, і вона була там, ну, там жінка-купчиха, він купець, тобто вони займалися якимось ринком, то чому б кар'єра це могла також бути, щоб був достаток, можна було продати товар, знайти покупців. Тому чому мені? І кожна лялька за щось відповідала. А звісно, скільки переважно в родині можна було побачити ляльок ось таких мотаних? Ну, ці ляльки взагалом передавалися з покоління в покоління. Тобто, якщо дівчина виходила заміж, їй передавалися сундук ляльок. Там могло бути до 500 ляльок. До 500 ляльок? Оце в такому скрині в оцій величезній? Так, до 500 ляльок, якщо не більше. І вони ці знання виготовлення ляльки передавалися з покоління в покоління, тобто від матері до дочці. А донька нашивала нових? Так, своїм дітям. І вона також навчала дівчинку або синочка виготовлення, але відповідала більше за роботу дівчинка. Угу. Тому я хотіла запитати вас, Олі, з чим пов'язані були ляльки? Ну, переважно, як шили, наприклад, успішницю там, чи якусь там берегиню, наприклад, угу. Ну, таких ляльок, так? Хтось, можливо, хотів мати більше дітей, то також були ляльки, які відповідали. Звісно. Тобто на усі випадки життя була лялька. Була своя лялька. Угу. Тому їх і 500 збиралося. Ну, їх може і більше, може якісь я ще не знаю, може ще треба покопатися в історії. Це вже достатньо, 500, це дуже багато. А що можна було побачити такого особливого? Чи були ті ляльки, які не настільки розповсюдженими є? Ну, в якихось, можливо, регіонах? Ну, звісно, я це ще й момент не вивчала, тому зараз на це питання відповісти не можу. Але ну, це інтересна тема, ще треба копати, піднімати якісь історичні документи, щоб ну, було. Оль, я знаю, що ви дуже багато різних вже подивилися історичних довідок, ви побачили, де малюнки, де і як були використані ось ці ляльки, як вони шилися, і ви знаєте багато вже всього про цих ляльок. А розкажіть от ще, як можна було пошити ляльку в той час, це ж тільки зараз ми можемо з таких ниточок зробити, наприклад, так? А раніше ж не було такого. Коси, з чого їх робили? Волосся ляльки робили з льна. Льна. Угу. Тобто льон же ж раніше розтрьопували, його садили, розтрьопували, потім з самого льна робили нитки, а
з частиною робили волосся. Угу. Чи можемо ми тут десь приблизно побачити, як би виглядала така лялька з такими косами? Ну, у мене можливо... зараз тут немає її. Це обичних ниток. Ну, якщо це на наш час термін, це обикновенна пакля. Якщо хто бачив паклю для сантехніки, то з цієї робили от, або ж шерсти для валяння можна, вона якась натуральна, і з нею можна також робити волосся. Мені здається, що такі ляльки, які зараз в наш час можна побачити, от вони якісь такі от більш ніжні, такі тендітні, тоді, можливо, вони були грубшими. Грубшими, бо... тому що і тканина була грубша. Раніше тканина була на вес золота. І їх берегли, там кожен шматочок берегли, тому ляльки робили в основному із ткані зношеної якоїсь там від подолу сорочки. З спідниці, з фартуха. Те, що, можливо, вже не використовувалося, вже шматочки, які залишились. Ця тканина мала, навіть цей одяг мав, звісно, якийсь енергетичний центр свого володаря. Звісно, що тканина, якою людина хворіла, вона не використовувалася. Використовувалася тільки взагалі тканина, якою були пережиті гарні моменти в житті. Там чи свадьба, чи гарні емоції. І тому ця тканина бралася, рвалася на шматочки і приматувалася. Якщо даже вона груба, її також рвали. Не можна було касатися ножицями, іголками. Тобто, все зшивалося просто ниточками, так? Так, зшивалося. Але якщо на ляльці, вона спідничка, допустимо, не на ляльці, можна було шити. Але вже на самій ляльці ми нічого не ріжемо, не тільки полимо. Зав'язуємо. Тільки все зав'язуємо. Це ось, ми бачимо цих ляльок, в яких просто все перев'язано. Перев'язано. Або стрічками, ось як тут, або ниточками, тут як голова прив'язана. І ось такий хрест. Це ми бачимо тут такий образ очей, носа. І це сакральний такий смисел, який на такого оберегу, тобто, щоб туди щось таке зло не попало, допустимо, чи якесь там щось. А взагалі різний регіон робить по-різному. В цій ляльці, допустимо, треба робити крест, тому що це така лялька-вишенька називається. Вишенька. Це таку ляльку робила або мати, або хрещена мати дівчині на весілля. Така лялька обов'язково повинна була стояти на весіллі у наречених. І вона йшла далі як оберегиня сім'ї. І що, тільки дівчина була? А чоловіка не було. Тільки а чому чоловіка не шили? На весілля лише одну ляльку. Уявляєте, так, це наскільки для... любили все ж те, що пов'язане з жінками, думали, наскільки вони можуть бути берегинями. Так. Що навіть ляльку виконували лише от у такому образі, у такому вигляді. Да, або ж дівчина робила її сама для себе. Тобто, якщо не було і робила. А так, взагалі, цю ляльку вона така благословляла, мати благословляла дитину свою на будуще сімейне життя. Ну, вишенька – це так дуже символічно, що дівчина вона, як вишенька. Так, вона налита, червона, гарна, така з кислиночкою. Ну, тут вже нема що навіть і говорити. Ну, ще в нас тут залишається небагато ляльок. Я швидко дуже покажу, бо час ефірний завершиться, а хочеться ж показати, що це за лялечка така. Це лялька. Гарна. Манілка. Манілка. Угу. Я не знаю, як вона буде на українській. Манілка. Вона приманювала також чоловіка. Ось ця. Ага. Вона мала ще інший аспект. Вона могла приманювати також і гроші, якщо треба, щось було. Її обов'язково такі маленькі роблять подаруночки. Ну, це, звісно, мої подаруночки, ці ляльці. Тому що за її допомогу десь, звісно, І такі довгі коси. Довгі коси – це завжди теж про успіх, так. Мабуть, про те, що чим ця... довша коса, тим багатша дівчина. Ну і ось така червона. Це моя така особиста лялька, це я її для себе і робила, це благополучниця. Я її чомусь так побачила з косою, така взагалі вона з косою не робиться. Це така моя, мій авторський наклон, як оця лялька, вона також, то її не роблять коси.
взагалі. Ага. Це моя така власна вже інтерпретація. Ну, вона у мене така от... Дуже гарна. Олечка, настільки чудові ляльки, і дуже добре, що ми сьогодні змогли пірнути трошки в історію. Ми сьогодні дізналися, як же наші пращури використовували цих ляльок, як вони шилися. Ну, тут, звісно, дуже багато історії, тут можна розглядати кожен клаптик, і дуже добре, що ми маємо таку можливість сьогодні все це подивитися і побачити, наскільки можуть бути гарними ляльки-мотанки, і наскільки чудовою є наша історія. Я дуже дякую вам, що прийшли сьогодні до нашої студії. Сподіваємось вас побачити ще з новими вашими роботами. А ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.